Доброе утро, Полтава. У нас сегодня в гостях Владислав Шевченко, главный режиссер нашего театра Гоголя, любимого, единственного и ненаглядного, и Оля Коваленко, керівник літературного, как это правильно? Частини. Частини, вот, да, літературної частини. А почему мы сегодня пригласили замечательных гостей наших? Потому что сегодня открытие театрального сезона. Вірно ж, говорю? Так. Сьогодні ми відкриваємо театральний сезон, 81-й. Минулого року це був 80-й, ювілейний в нас, ми святкували це, супроводили фестиваль. Зараз з новими досягненнями якби йдемо в новий сезон. А розкажіть, чим буде відкриватися сезон, як це буде відбуватися, що чекати зрителів? У нас є добра традиція, ми вже 81-й раз поспіль відкриваємо сезон нашою класикою Наталкою Полтавкою Івана Петровича Катеревського, музика Лисенка. Оце вже не перше втілення, тобто це яка восьма, дев'ята постановка в нашому театрі. Змінюються виконавці, але не змінюється цей дух українського народу, того, що все одно якби любов переможе, які б не були перипетії, які б були, не були б не гаразди, але український народ співочий, український народ має свою неповторну культуру і традиції. Чим будете удивляти в цьому сезоні? Ой, всім. І кожного дня. Ну, всім, удивляєте. А чим конкретно? Ми готуємо нові прем'єри, але оскільки ми люди творчі, ми дуже забобонні, тому відкривати плани наперед – це, ой, невдячне діло, тому нічого наперед. Буде прем'єра, буде новорічна казка нова обов'язково. Це те, що в цьому році ми готуємо до кінця року. Не до кінця сезону. Але в цьому сезоні також є приємні несподіванки, які ми готуємо для нашого полтавського глядача. Во сколько сегодня Наталка Полтавка будет? 19:00. В будні дні у нас всі вистави о 19:00, вихідні о 18:00. До кінця цього місяця розписані теж всі улюблені вистави нашого глядача, це і прем'єри минулого сезону, і все, так що майже кожного дня можна сходити до театру і подивитися ту виставу, яку ще не подивився, або, знову ж таки, згадати ту, яку вже бачив. І ще такий вопрос: віддихнути успіли, або ж працювали все-таки залито над новими? Трішечки відпочивали і вже встигли трішечки до відкриття сезону і покататися. Побачили трішки України, нас запросили на фестиваль «Коломийські представлення». Все... «Західна Україна». Це український фестиваль, ми вже в четверте там були. І це початок Коломия. Це Коломия, Івано-Франківська область. І ми показали там виставу «Безталанна» 6 вересня. І на зворотньому шляху, тобто захопили ще 8 міст, де показали знову ж таки цю виставу. І такий у нас вийшов 10-денний гастрольний тур. Як вас публіка сприйняла? Ой, приймали хороше. Це оплески кожного разу, повні зали, ну тобто було дуже приємно. Чернівці, Івано-Франківськ, Житомир, Новоград-Волинськ, Біла Церква. І завершили на Полтавщині блокуці. Молодці. А десь, до речі, ми підрахували, що десь на вистави ми зіграли 10 вистав, то прийшло близько 3000 глядачів. Немало. За ці дні, так. Люди йдуть, це хорошо, це радує. Це нова політика ваших? Залежить від регіону. Якщо в якомусь місці, не буде називати зараз міста, але що, якщо заведено, що квитки коштують дорого, то там також ми відповідно... Ну, найдорожче – це 150 гривень, це в місті. Не називаємо місто. Ні, ну, але теж. А в Полтаві у нас, цінова політика від 40 гривень до 70 дівчий репертуар і 80 гривень, якщо це прем'єра. Тільки це доступно. Деякі концерти симфонічного оркестру були 100 гривень, тому що були запрошені закордонні виконавці-солісти. А в містах десь регіонального значення, от ті самі Чернігів, Чернівці, Івано-Франківськ, десь цінова політика приблизно в усіх містах однакова. Плюс-мінус, ну, тобто, але там йшло вже і до 30 гривень, ну, залежно від... Полтавська публіка відрізняється, ви покатались, катаєтесь постійно. Відрізняється полтавська публіка? Звичайно. Я скажу вам по секрету, тільки нікому не кажіть. Полтавський глядач найкращий в світі. О. Єдиний, ну де не були, чого не бачили, такого глядача, як у нас, ну немає ніде. Постійно на віз, постійно зрити. Звичайно, звичайно. Не, просто вже знають акторів, ходять на цих акторів. В інших містах це не применшує зараз значення всіх цих поїздок, не применшує увагу глядачів в інших містах. Але запитайте, вони все одно, вони скажуть, що ми любимо будь-який театр, але свій театр ми любимо найбільше. Тобто, знаєте, це ще отакий патріотичний
історичний момент, моменту цього, що в моєму місті це все найкраще, але знову ж таки, це наша місія. І коли ми в нашому місті виховуємо глядача, гарно виховуємо глядача, то інші театри, які до нас приїздять, до речі, зараз оцей гастрольний якби такий марафон між містами, кого він продовжується. Ми очікуємо вже вересні. Біла Церква приїжджає 24 вересня. Нехай одразу двох не любить. За Старицьким, український класик, але знову ж таки в них і сучасний, в них такий театр дуже співочий, танцьовитий, знаєте, в них дуже такі гарні постановки. Надалі теж там, якщо ми їздили в Херсон, можливо, Херсон до нас приїде. Ми їздили в Івано-Франківськ, Івано-Франківськ до нас прийде. Тобто це такий культурний обмін. Житомир, чекаємо найближчим часом до нас. Бо знову ж таки, бо для глядача це цікаво для нашого глядача, а ми все робимо тільки для глядача, щоб було цікаво, щоб знову ж таки оця любов до театру постійно підтрималася новими враженнями. Саш, як ти вважаєш, у нас ще театральний город? Ти я вам чесно скажу, я крайне рідко хожу, жена настаиває, ти, похоже, після сьогоднішнього інтерв'ю вона доб'ється свого. Я дуже давно там не був в театрі, пам'ятаю студентські роки. У нас как-то все это происходило централизованно, то есть билеты на учебные заведения выделялись. Так само, как школа, да, нам на толку Полтавку постоянно уводят. Ну, я вам скажу честно, такая фраза красивая проскочила буквально недавно по поводу Котляревского. Дякую діду за Енеїду. Вот это мне очень понравилось и так приятно слышать такая фраза, да, отличная. Я знаю, что и моя мама, и много родственников любят театр. Это правда. И ходят, и смотрят, и вот эта Наталка Полтавка, это да, действительно наши. И ну, мои родственники, ну те, что постарше, раз в год стабильно они у вас бывают. И получают удовольствие. Спасибо вам, что вы есть такие. Спасибо вам, что вы делаете эту работу. Обіцяю, в цьому году я буду у вас однозначно. А потім прозвітуєте, розкажете про всі враження, про все, що ми знали. Все-таки репертуара, у вас більше комедії, либо же... На сьогоднішній день репертуарна політика створена таким чином, що кожен може знайти за своїм вподобанням. Тобто від сучасної драматургії до української класики, зарубіжної класики, драматичні вистави та музичний матеріал. Тобто в якійсь мірі кожен з цих аспектів у нас в театрі представлений. Тобто кожен собі знайде. Хтось захоче поплакати, хтось посміятися. Є комедії, є мелодрами, драми. Не знаю, я постійно прихожу, от є якісь прем'єри. Все время ростете, ростете, развиваетесь, молодцы. Я Станя Любов Гетьмана, когда пришла, у меня вообще челюсть так... Вау! Ну, молодцы, молодцы, молодцы. Ребята, культурно обогащаемся, ходим в театр. Наконец-то открытие сезона, есть возможность. Это доступно. Доступно по цене. И давайте прямо говорить, не только футбол в Полтаве есть. Есть театр, роскошный театр. Славится на всю Украину. Культурная столица Украины. Культурная. Жемчужинка Полтава. Чекаем кожного. Приходьте до нас. Все, всем удачи, доброго утра. Хорошего настроения. Хорошего настроения.